Бюстгальтер, формована чашка латвійського виробника Орхідея, модель 118-290. Дуже приємний колір, він такий світло-світло-бежевий. Товсті зручні бретелі для жінок з великими грудьми, для тих, хто бажає товсті бретелі, щоб не було натиску на плечах. І сама форма. Чашки близько розташовані, вони збирають добре груди ближче до центру і роблять таку гарну зону декольте. Зверху ніжне мережево, в поясі є кісточка, зручний плотний пояс, за об'ємом під грудьми досить повномірний. Також він широкий і має три широко розташовані гачки. Тому добре фіксує груди, ці пояси фіксуються під грудьми. Всередині чашки приємна на дотик тканина. Особливість цієї чашки має випуклу таку зону, яка начебто піднімає ваші груди. Приємний, дуже м'який. І також є ще бокова корекція. Вона підтримує тут все зайве, ховає і здвигає ближче до центру. Чашка глибока, повномірна, незважаючи на те, що є ще всередині такий додатковий пошапчик. Але то більш для більше круглої, пишної форми, яка прикрашає вашу зону декольте. Класичний бюстгальтер з мережева з формованою чашкою. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.